Добрий вечір. На каналі «Юа Житомир» випуск новин. У студії працюють ведучі Леонід Харшан та сурдоперекладач Івана Черняєва. Війна в музеї – така назва нової виставки Кмитівського музею образотворчого мистецтва. Експозиція присвячена подіям Другої світової війни, яка розпочалася 80 років тому. Музей виграв фонд Українського культурного фонду, і сьогодні відбувається третій епізод великої програми, який називається «Війна в музеї». І ми сьогодні тут, основна діюча особа у нас Нікіта Кадан, який буде сьогодні представляти історію власне колекції музею і буде виводити нас до сучасних подій на Сході. Ми робимо інтервенції, включення творів сучасного мистецтва у колекцію радянського мистецтва. Шукаємо таке сучасне мистецтво, яке досліджує, ілюструє, коментує наші стосунки з 20-м століттям і наші стосунки з радянським проєктом. Тобто це критичний погляд на радянське мистецтво. І ця виставка присвячена окремо мистецтву про війну, власне, радянські традиції зображення війни. Це критична виставка, яка досліджує механізми ідеології, яка досліджує, як ідеологія, політична пропаганда працюють через мистецтво. Я розповідую все ж таки мистецтво реалізму і краси, доступною до серця навіть непересічного глядача, що наше, що ти щось в цьому світі видобув, так вуалювати, так шифрувати, щоб тільки там 2-3 куратори могли доперти до цього і потім годинами пояснювати, що художник хотів сказати. А виявляється, що художник нічого не хотів сказати. Бо чим ти простіше, тим ти геніальніше. І тим геніальніший твій твір. Мені після сучасних виставок, я не знаю, я не толерантно відношусь до всіх видів мистецтва, до всіх його штибів і рівнів, але так, як нападають на реалізм, не люблять художники того періоду, називають совками і тому подібне, то маю право сказати свої почуття відносно сучасного мистецтва. Мені зябко, мені холодно. Я вважаю, що глядачам за таке сучасне мистецтво треба доплачувати моральне пошкодження. Радянське мистецтво – це про повторення прийомів, про гарантії. І гарантії не естетичного плану, але гарантії політичні. Тобто, якщо ти пишеш олією такими вогряно-земляними замісами пензлом 20-го номеру, таким репінським мазком, то ти можеш бути певним, що на подраді тебе не засудять за формалізм. Тимофій Мазур усе життя захоплюється авіацією. У минулому він військовий льотчик. Нині Тимофій продовжує літати. Його легкомоторний літак базується у Житомирському клубі «Авіатик». Про свою любов до неба він розповів нашим кореспондентам. І нагадаю, що сьогодні в Україні відзначається День авіації. Це свято військових та цивільних працівників авіаційної промисловості та транспорту. Почав літати з 19 років. До цього я був воєнним штурманом, літав на бойових машинах. Після звільнення я потрапив сюди, де мене навчили літати на цих літаках. Перший політ, який я зробив, це море емоцій. Сам злетів, сам полетів, сам приземлився. Емоції зашкалювали. Після того з небом вже не розлучаюся. Після того вже не розстаюсь з небом. Я навіть коли літають у нас, я... Коли я бачу емоції інших людей, це по-своєму задоволення. Ці емоції передаються мені. Кожен політ різний. Перший підйом в небо – незабутній. Я літаю дуже давно. Польоти – невід'ємна частина мого життя. Якщо ви довго не літали, ви себе погано почуваєте. Ви себе погано почуваєте, ви не знаєте, що з вами відбувається, тому хочеться сісти в самоліт і піднятися в небо. Чи
Четвертий корпоративний фестиваль із змагання на човнах «Поліський дракон» відбувся сьогодні у Житомирському гідропарку. В ньому взяли участь 14 команд непрофесійних спортсменів. Попередні заїзди на дистанції 200 метрів бачили наші кореспонденти. Попередні заїзди формувались за жеребом. За регламентом змагань, на кожній дистанції команда мала здійснювати по два заїзди, і за їх результатами мають формувати фінальні заїзди. Це перший заїзд на 200 метрів. Це мої перші змагання. І зразу перше місце? Звичайно. Скільки займались? 4 липня. Ну, я взагалі дуже захопилася цим видом спорту. До цього жодним видом спорту не займалася. Це командний вид спорту, він об'єднує, це дуже цікаво, це нові знайомства, нові враження. В змаганнях брали участь також команди-дебютанти. Настрій, звичайно, позитивний, тому що для нас зробили гарне свято. Як ми готувалися, ходили сюди на тренування, звичайно, на лодочну станцію. Нас тренували тренери, ми самі по собі займалися, звичайно. Вчора ми взагалі самі займалися, хоч ми небагато вміємо, але ми будемо старатись і прагнути показати найкращий результат сьогодні. Ви вже брали участь у змаганнях? Ні, це вперше. Ми ось недавно, тільки 2 тижні тому почали займатися, і ось тільки почали, ну, і сьогодні вперше заявилися на змагання. А це другий заїзд на 200 метрів, в якому перемогла команда картонного комбінату. Житомирський картонний комбінат першу участь прийняв у маї цього року, а потім ми тренувалися ще 3 місяці, щоб виступити в цих змаганнях. Отже, показники кращі намного, тому що тут тренера дуже якісні, підход до людей дуже якісний. Хоча команда працює на підприємстві, коли були, приходили усі, коли не приходили, але ми зібрались з духом, ми сьогодні виставили повноцінну бойову команду, щоб виступити з духом, з ентузіазмом і взагалі на підтримку всього Житомирського регіону по поводу драгонботу. Це дуже таке цікаве змагання, яке вдохновляє кожну людину. В цьому фестивалі беруть участь команди, які не займаються професійно, не виступають на чемпіонатах світу, Європи. Це корпоративний рівень команд. Дві команди у нас з приїжджих, це з міста Черкас і з міста Києва. Всі інші – це наші житомирські. Мета – залучення як можна більше людей до цього виду спорту, до веслування в цілому. Не тільки в виді драгонбот, а й байдарки, каної. І як можна більше залучити дітей, шкіл, вузів до розвитку цього виду спорту. За повідомленням Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, за минулу добу на території області сталося 27 пожеж. Травмованих і загиблих під час них немає. Також працівники ДСНС зафіксували один випадок суїциду та одну смерть від виробничого травматизму. Також на телефон 101 за добу надійшло повідомлення про виявлення одного вибухонебезпечного предмету. І на цю годину це вся інформація. Якщо ви стали свідками подій, повідомляйте про них до бюро новин телеканалу UA Житомир за номером 413390. Також слухайте наші новини на радіо «Житомирська хвиля». Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. На завершення прогноз погоди. До побачення. У неділю 1 вересня у Житомирі та області синоптики прогнозують хмарну з проясненням погоду без опадів. Температура повітря по області вночі 14-15 градусів тепла, в день 26-27. У Житомирі вночі плюс 15-16 градусів, в день 27-28 градусів із позначкою «плюс».